Дивіться, я проста людина і все життя я працював своїми руками. Тому пробачте, що я не вмію так солодко і гладко чесати язиком, як вміють чесати ті, які все життя... У вас нет высшего образования, правильно понимаю? Ні, ну я зараз уже закінчую останній курс Прикарпатського університету імені Степаника. Практически всю жизнь, вот до того, как вот пошли в политику, да, у вас образование, я сам учился в ПТУ, для меня это совершенно не стыдно. Вот, я на фрезеровщика учился, и вы тоже закончили профессионально-техническое училище. Да? Но я вам хочу сказать, что вы говорите вполне. Я не вижу тут не знаю, такого. Я курс ораторського мистецтва, як то кажеться, не закінчував. Можливо, там мені не раз закидали, що в мене там надто проста така розмова, там треба вміти там не так говорити. Але що я хочу сказати, ребята, ну от не вмію, якщо я, може, так не вмію гарно сказати, як інші, ну ви повірте, ребята, ну але я вмію зробити так, як не зуміють навіть ті всі разом, які вам так солодко тільки вміють чесати і обіцяти. Ну вони точно не зроблять. А я все життя, дивіться, я ж, здавалось би, я був простим робітником. Ну, ребята, я був майстром, який з нічого творив красу. У мене вже в крові це творити. Я хочу. Я дивлюся на цю Україну нещасну і думаю, Боже, та була би моя воля, в який квітучий сад я би перетворив цю Україну. Ребята, так само, як і ви, як більшість, усі, що телефонують, так само, повірте, і в Майдан, і війну я пройшов, і я бачу багато смертей. Ребята, мене, ну точно, що злякати мене і зломити неможливо. Так само, повірте, неможливо мене купити. Тому що це не 5 мільйонів, які мені давали гривень, тому що навіть тільки моєму помічникові пропонували 3 мільйона доларів, щоб він вплинув на мене, щоб я здався. І того, що ми могли б отримати, і я в тому числі, це вже вираховувалось би в багатьох мільйонах доларів. Але мені не потрібно цих доларів, я їх ніколи не мав. Я ніколи в житті, ну, я не вмів ні красти, я не вмів брати хабарі, відкати. От може хтось вміє гарно говорити, а я вмію не брати хабарі і не брати відкати. І всі в мене на окрузі знають, що я той дурак, який не брав і не бере. Всі знають, що я можу бігати деколи по Коломиї, зичити у когось 100-200 баксів, а мені не соромно це робити, а я вважаю, що я краще позичу, і хай хтось з цього посміється. Но зато я не продамся як проститутка, тому що в моїх переконаннях нема різниці. Чи ти продав, скажіть, вибачте, за долар чи за $1 мільйон, ну якщо ти його ще продав, то ти знаєш, хто ти є в очах всіх своїх друзів. Тому людина або продається, або не продається. Я людям пропоную одне. Хочете вірити? Я вам не можу доказати, що я чимось кращий. Тут одно, люди, ви або повірите мені, або не повірите. Справа ваша. Но більше з боку народу немає того, хто за вас би постояв. І більше такого не буде. І я вже точно більше не піду нікуди.